Сьогодні передача «5 хвилин про тварин» завітала на розмову до психолога. Сподіваємось, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися думку фахівця, і вони зроблять певні висновки. Якщо криміналісти досліджують певні епізоди, то вони роблять акцент на тому, що син убив батька саме тому, що батько отак знущався, на його очах вбив улюблену собаку в дитинстві, і вже коли оце чаркування таке спільне дійшло до апогею, ось цей епізод, кажуть, коли він наніс смертельні травми батькові, а таких епізодів дуже часто можна спостерігати в кримінальних звітах, в усіх передачах, то тут немає чому дивуватися. Всі наші проблеми, вони є з дитинства. І те, що у нас у дорослому віці виникають якісь наші внутрішні проблеми, так, і це все йде з дитинства. Це все йде з нашого виховання, виховання як і домашнього, так і виховання соціуму. Якщо дитина спостерігає насильство, зокрема насильство в сім'ї, дитина це приймає. І відповідно, якщо плюс, звісно, і плюс, якщо це насильство здійснюється ще в сторону самої дитини, дитина має потребу якось це вказати, що це не тільки так, моя проблема. Я також можу над кимось знущатися. Відповідно, да, тобто йде, мені потрібно це також якось на когось перенести. На кого я можу це перенести? Десь на своїх однолітків не можу, адже вони можуть якось на силу, може знайтися да, якась інша сила, тобто можна якось цьому протистояти. А є тварини, вони є беззахисними, от можна над ними познущатися. Є різні так, якби такі дії наших дітей, жорстоких дітей, але ми самі виховуємо таке покоління. Тобто починати потрібно з себе, будь-які зміни потрібно починати з себе. І відповідно, щоб цього не було, цьому потрібно запобігати. Дитина не має спостерігати цієї жорстокості ні в очах свого батька, ні в очах своєї матері, і відповідно не переносити це десь на слабших. Йде певний зворотній зв'язок. Тобто ми діємо, і відповідно є якась на нашу дію інша дія. З часом, звісно, людина отримує те, що вона робила, адже вона виховувала таке покоління, вона закладала такі норми поведінки, звісно, підґрунтя, той фундамент. І якщо він закладений саме так, дитина у цьому росте, виховується, розвивається. Десь соціум це все підкріплює так, своїми певними умовами соціальними. Так, виживає сильніше, і перевиховати це вже, на жаль, дуже складно. Адже людина має сама усвідомити свої вчинки і дії, щоб в подальшому якось цим боротися і, відповідно, знайти якісь інші шляхи. Те, що дитина в сім'ї, виховання дитини в сім'ї накладає певний відбиток на подальше існування цієї особистості, підростаючого покоління. Адже з сім'ї починається виховання, закладається фундамент любові, поваги до оточуючого середовища, до батьків, до тварин. І коли батьки це формують, коли вони формують любов в дитині, так, виховують любов саме до всього живого, повагу, то це вони отримують в старості, цю саму любов і цю саму повагу. Адже саме з сім'ї починається сама основа. І дитина, і виховання дитини закладається цей певний фундамент саме в такому підростаючому молодому поколінні. Відповідно, соціум потім все це підкріплює, але сам фундамент, сама основа закладається саме в сім'ї, сімейного виховання. Просимо небайдужих звернути увагу на наше прохання. Врятована влітку собака на ім'я Сіромаха, яка перебувала на одній з промислових територій, зникла кілька тижнів тому. Якщо ви знайшли її, прихистили або ж десь побачили, зателефонуйте за номером 067-136-80-47. І ще одне прохання. Якщо у вас є можливість змайструвати будку, або ж ви можете подарувати вже готову, у якій перезимують безпритульні тварини, чекаємо вашого дзвінка за номером 067-136-80-47.